Військовослужбовці ракетних військ та артилерії відзначають професійне свято. З цієї нагоди на острові Хортиця солдатам вручили листи подяки, медалі та нові червоні берети, які прикрашені символами артилерії – гарматами та блискавками. Людина, яка дотична до військової справи, вона вам підтвердить, що без артилерії сучасні військові конфлікти взагалі не вирішуються. І перший етап російсько-української війни 2014-2015 років показав, що в ключових бойових операціях саме присутність і відмінна робота української артилерії робила значні успіхи у відсічі ворожих атак. Згідно з мінськими домовленостями, зараз артилерія відведена, але українські військові, в тому числі 55-та бригада, постійно відточують свою майстерність на полігонах та беруть участь у змаганнях. Так, в жовтні перемогли у конкурсі на кращу артилерійську батарею у сухопутних військах Збройних сил України. Хлопці показували вміння в різних номінаціях, долали смугу перешкод, приводили до бою гармати та іншу техніку, а також здавали тести з правил стрільби та управління вогнем. Віктор Майстренко – командир батареї 55-ї артбригади, яка виборола перемогу. Чоловік служить вже 26 років. Брав перерву, але коли розпочалася війна, повернувся до лав ЗСУ. Комусь треба робити, захищати батьківщину. Підготовка в основному йде в тому, що злагодженість колективу, коли бійці мають бажання навчитися і вчаться, і показують, чому вони навчилися, бажають перемогти, бути майстрами своєї справи, тоді ми отримуємо такі результати. Напередодні Дня ракетних військ та артилерії військові влаштували День відкритих дверей. Запоріжці могли дізнатися, чим славетна 55-та бригада, яким озброєнням наносила удари ворогам та підкріпитися польовою кухнею. Завдяки такому заходу підростаюче покоління має можливість дізнатися більше про військовослужбовців. Ми побачили, як треба користуватися автоматами, пістолетами. Смотрели, изучали танки. Запам'яталось, я був танк і дивився в ціль. Такий захід важливий і для колишніх військових. Прийшов з сином посмотреть техніку, щоб попробував солдатської каші, так сказати, от полівая кухня. І, в принципі, спасибо нашому руководству нашої частини, що устроили для нас і для наших дітей праздник. Це лишня можливість прийти, зустрітися з друзями, поговорити, спомнити там былое. Це свято вкотре нагадало запоріжцям про героїзм та відважність українських військових. Крім цих хлопців, між нами і росіянами нікого немає. Вас не захистить політики, там, журналісти, підприємці. Це на даний час найважливіша частина нашого суспільства, того, що крім них нас ніхто не захищає. Ірина Дідушева, Дмитро Сахно, ТВ5.